Подальший розвиток власних технологій дозволяє AMD підтримувати конкуренцію на ринку мобільних процесорів з інтегрованою графікою. За червоними зберігається чудова тенденція – поєднання продуктивного центрального процесору з оптимальною інтегрованою графікою. Найголовніше, ця тенденція не має наміру змінюватись. Відносно нова лінійка процесорів Ryzen 6000-го покоління на базі 6-нанометрового техпроцесу платформи Zen 3+, це чудово доводить, особливо у тандемі зі свіжим графічним ядром Radeon 680M. Відео створено за підтримки бренду Kingston Fury. Всім привіт, ви на GESET.com, раді вас бачити. Не забувайте перевіряти, чи увімкнені сповіщення, та підписуйтесь, якщо ви на каналі вперше. Почати хотілося б з більш детального огляду гостя. Що відрізняє цю графіку від попередників? Що ж, все дуже просто. Radeon 680M – майже топовий представник свого покоління мобільної графіки. І не тільки свого. Якщо переглянути увесь список з існуючою інтегрованою графікою, можна впевнено стверджувати, що немає в AMD більш просунутої графіки для APU. Будь-яка мобільна Vega буде програвати у дуелі з 680-ю. Все більше нас у цьому переконали паспортні дані моделі. Побудований за архітектурою RDNA 2.0 на 6-нанометровому техпроцесі, флагман отримав 768 шейдерних конвейерів, 48 текстурних і 32 растрових блока, плюс 12 RT-ядер. Так підтримується навіть трасування променів. Загалом це 12 обчислювальних блоків. Треба зазначити, що відеопам'ять для графіки береться з оперативної, і якщо потрібно буде, то 680 забере собі до 8 ГБ. А що там з процесорною частиною у AMD Ryzen 7 6800U? Цей APU належить до покоління Zen 3+, має 8 фізичних ядер у 16 потоків з базовою частотою 2,7 ГГц і бустом до 4,7 ГГц. У плані енергоспоживання все просто. Через енергоефективність процесору TDP було зменшено. У пікових значеннях проскакує до 30 Вт. Саме тому обов'язково треба зазначити, що це буде суттєво впливати на роботу графіки. Заявлені частоти ми зможемо побачити тільки короткочасно. Тепер настав час розказати про ноутбук, який дозволить нам розібратися, чи вийшло у інженерів AMD зробити компактну та легку платформу. Власне кажучи, роль тестового стенду сьогодні виконуватиме Acer Swift Edge 16. Корпус даної машини виконано з магнієво-алюмінієвого сплаву, що дозволило скинути вагу ноут до трохи більше 1 кг і довести товщину до 13 мм. Не дивлячись на це, 16-дюймовий ноутбук обладнаний практично безрамочним 4К OLED-дисплеєм з піввідношенням сторін 16 до 10. Ще нас приємно порадував набір портів та бездротових модулів. 2 USB 3.2 Gen 1 Type-A, 2 USB 3.2 Gen 2 Type-C, HDMI 2.1, а також Wi-Fi 6E та Bluetooth 5.2. У цілому, саме цей ноутбук можна знайти у магазинах за ціною від 74 тисяч гривень. Так, ціна може і завелика, але виправдана. До того ж, ноутбуки на схожому APU можна знайти як за більшим, так і за меншим цінником. Яким самим, можете переглянути також за посиланням у описі. Про процесорну і графічну частину вже казали. А що тут з ОЗП? Архітектура Zen 3+, дозволяє працювати з DDR5, але саме у цьому ноуті використовується енергоефективна LPDDR5 у двоканалі обсягом 16 ГБ на заявленій частоті 6400 МГц. Однак CPU Z та AIDA64 показують лише базові 800 МГц. Тепер вже можна й перейти до дискової підсистеми. Для наших потреб маємо у розпорядженні швидкісний M2 SSD виробництва Micron на 1 ТБ. На записи читання він забезпечує 3600 і 4700 МБ на секунду відповідно. Але якщо вам цього буде недостатньо, ви завжди можете замінити SSD на новий. Зверніть увагу на продукцію компанії Kingston, бо в них багато цікавих рішень для будь-якого цінового сегменту, а оптимальним зараз є KC3000. Використання сучасного інтерфейсу PCIe 4.0 дозволило отримати швидкість 7000 МБ на секунду на читання і 3900 МБ на секунду на запис. Доступні варіанти до 4 ТБ з високим для свого сегменту показником напрацювання на відмову. Майже до 2 мільйонів записів. І це все за розумні гроші. Повертаємося до ноутбука і тестів. Давайте тепер звернемо увагу на систему охолодження. Тут нічого незвичного. Вона представлена у вигляді однієї теплової трубки і невеликого радіатора з тоненьким вентилятором.
Останній залишається доволі гучним, навіть у простої. Щодо температур, то під час стрес-тестів у AIDA64 температура APU досягала 80 градусів Цельсія, а у простої температура трималась на рівні 40 градусів. Тут цілком доцільно буде нагадати, що продуктивність графіки буде впиратися в енергоефективність APU. Тести ми почали з 3D Mark. Під час них зв'язка 6800U і 680M показала впевнені результати. Сильно виділяється тест Port Royale і результат процесора в тесті TimeSpy. Графіки всіх трьох тестів доволі інформативно доводять, що заявлені частоти можна побачити тільки іноді і на дуже маленький час. У тестах Cinebench R15 та R23 процесор показав себе гідно, отримавши чудові результати як для багатоядерного, так і для одноядерного режимів. Переходимо плавно до ігрових бенчмарків. Тести проводились в роздільній здатності Full HD із FSR і іншими технологіями апскейлу зображення. І почати хотілося б з Apex Legends. На мінімалках з адаптивною роздільною здатністю та з пріоритетом FPS на екрані можна побачити приємну картину без втрат якості і чіткості. Хоч це і не нативні 4К, але можна насолоджуватись королівською битвою від Respawn у Full HD. Близько 60 кадрами на секунду з показником дуже рідкісних подій на рівні 19 кадрів на секунду. Тим не менш, відеоядро працює на повну, на частоті мінімум 950-970 МГц, а керування персонажем під час гри залишається стабільним. Далі естафету приймає наступний Battle Royale Warzone 2.0, який майже одразу каже «До побачення!». Перш за все, абсолютно усіма налаштуваннями якості довелося пожертвувати. І це все одно не допомогло стабілізувати фреймтайм, який був стабільно нестабільний. А частота кадрів постійно падала до одиниць. Показник рідкісних подій не здивував таким низьким значенням, тому насолодитися грою ви навряд чи зможете. Out Counter-Strike Global Offensive спокійно запустилась навіть на високих налаштуваннях графіки і видає стабільний фреймрейт, не дивлячись на повне завантаження Radeon 680M. Грати у змагальний режим можна впевнено, але іноді проскакуватимуть мікрофрізи. На жаль, зниження якості зображення не допоможе позбутися цього. Інший багатокористувацький проект від Valve показав себе не менш чудово. У Dota 2 ми виставили високі налаштування графіки, з якими APU чудово впорався. Тільки невеличкі підфрізи спостерігалися на початку матчу, але далі відеоряд йшов плавно і без нарікань, тримаючи стабільні 55-60 кадрів на секунду. Під час інтенсивного файту з великою кількістю спецефектів та героїв, кількість кадрів падала до 40-45, але все одно час кадру був стабільним. Трішки перепочинемо від онлайн-проєктів і звернемося до синглів. Цей розділ відкриває свіжий ремастер пригод Айзека Кларка. Досліджувати Ішимуру у Dead Space з можливостями 680-го Radeon доведеться на низьких налаштуваннях графіки із пресетом FSR Ultra Performance. Але, друзі, і цього не буде достатньо для того, щоб хоч трохи насолодитися грою. У великих приміщеннях кількість кадрів на секунду падає до 22, а то й менше. Dying Light 2 запустилася на Very Low з використанням FSR у режимі Performance. Середній показник кадрів на секунду становив 43, а показник дуже рідкісних подій дорівнює 28 FPS. Іноді зустрічаються маленькі затупи. Тут треба зазначити, що навіть на таких низьких налаштуваннях гра виглядає приємно, тому можна сказати, що APU цілком дозволяє нею насолодитись. Один з найкращих автосимуляторів Forza Horizon 5 завівся на Very Low та спокійно пройшов ігровий бенчмарк із непоганим середнім показником, більш-менш стабільні 60 кадрів на секунду. Звичайно, навколишнім світом не насолодитися, але машина себе поводить доволі впевнено, а відеоряд був досить плавний. Протестуємо також фірмові технології епіків Fortnite. Обравши низький пресет з TSR в збалансованому режимі, можна отримати хорошу середню частоту кадрів. Але для цього треба буде пограти 2-4 гри з частими рандомними фрізами.
А от вже далі ймовірність таких проблем зникає майже повністю. Тож у цілому картинка виглядає приємно, а фреймрейт залишається відносно стабільним. Тепер трохи про колишній ексклюзив Sony. На низьких налаштуваннях графіки і половині роздільної здатності грати в God of War доволі приємно. Під час спокійних сцен можна побачити 40 FPS, а у розпалі динамічних подій це значення у середньому падає до 30. Але гра все одно залишається плавною. Таким же і залишається керування Кратосом. Для тестів відеоядра у GTA 5 ми залишили налаштування на нормальному рівні. Під час геймплею нам попадались посмикування картинки, але вони були незначні. Наш сьогоднішній гість настільки чудово впорався з грою, що ми впевнено кажемо, маючи таку платформу, можна спокійно підіймати налаштування до рівня «Хай», якщо ви, звісно, не проти пожертвувати зайвими кадрами. Не менш приємно здивувала Overwatch 2. Тестували ми її на середніх налаштуваннях графіки. Тут Radeon 680M відігралася за усі попередні образи та видала 70 кадрів на секунду зі стабільним фреймрейтом та чудовим відгуком у плані керування персонажа. Думаємо, що як і в попередньому випадку, можна спокійно збільшити якість картинки без суттєвого впливу на геймплей. Так, останній батл рояль на сьогодні – PUBG. Більш-менш нормально його вдалося запустити на найнижчих налаштуваннях графіки із апскейлом до 70%. Відеоадаптер з трудом видає аж 40-50 FPS, та при цьому картинка залишається плавною, хоч і мутнуватою. А ще треба зазначити, що підфрізи нікуди не зникають. Radeon 680M майже вдалося допомогти Rainbow Six Siege наздогнати Overwatch 2 у результатах. Середнє налаштування графіки і 75% апскейлу роблять геймплей в 60 плюс кадрів на секунду з мінімальними просадками комфортним і збалансованим. Під час тесту фреймрейт залишався стабільним, а графік фреймтайм – майже пряма лінія. Цілком можливо змінити скейлінг до 100% та повернути нативну роздільну здатність екрану, трохи пожертвувавши FPS. Але не факт, що керування оперативником під час напруженої гри залишиться стабільним та комфортним. В Next-Gen версії The Witcher 3 Wild Hunt присутня динамічна зміна роздільної здатності. Саме це налаштування допомогло нам повернути плавний контроль над Гвінблейдом. У цілому, світ Сапковського буде грабельним лише на низькому рівні графіки, а у людних містах, такі як Новіград або Боклер, будуть помітні просадки. Але якщо вам це не буде заважати, то обов'язково зможете знайти Цирі. Закінчую наші тести один з досі популярних проєктів, який став основним показником вибору ноутів. У World of Tanks на середніх налаштуваннях графіки ми отримали доволі комфортний геймплей. Але частота зміни кадрів буде однакова не на всіх картах. Десь трішки менше, десь навпаки. Взагалі ми дуже здивовані високим FPS, чіткістю картинки і плавним керуванням. Хоча іноді і проскакували мікрофрізи. Ось і скінчилися тести. Що маємо сказати щодо сьогоднішнього піддослідного? Ми вже давно знаємо, інтегрована графіка для мобільних і не тільки процесорів AMD краще за своїх конкурентів. Але свіжий Radeon 680M виявився ще ефективнішим та технологічним за своїх побратимів. Як ми побачили з тестів, це графічне ядро достойно себе показало у більшості онлайн-проєктів, та й навіть деяких AAA-іграх теж. Основним його недоліком стало значне обмеження енергоспоживання. Уважні глядачі вже, напевно, змогли помітити, що паспорт на швидкість роботи відеоядра у 2 ГГц взагалі буде недосяжною, а максимальна реальна трошки надотягувала до 1,5 ГГц. Так само і з процесорною частиною. Тож, скоріш за все, у цьому випуску ми показали вам мінімум того, на що спроможна ця графіка. Чому мінімум? Бо AMD, окрім 6800U, мають таку ж саму графіку і у інших APU з більшим TDP. Наприклад, у Ryzen 7 6850H цей показник 45 Вт, а значить, цілком можливо, що там результати будуть краще.
А які ваші думки будуть щодо цього APU і його відеоядра? Сподіваємось, що наш огляд вам сподобався. Нам буде дуже цікаво прочитати вашу думку, а також побачити оцінку наших старань вподобайкою, підпискою та дзвіночком. Ви були на GESET.com. До зустрічі! І пам'ятайте, що все буде Україна!